Так, усім привіт. Ну що, це відео про вбивцю Екофлоу та Блюетті. Заказав з Германії Анкер 555. Пару слів, чого його заказав? Тому що була акція. Я його тиждень назад заказав за 999 євро, а зараз він знову на сайті Амазона Германії, Германія, 1299, по-моєму, євро. От такі коробочці. А, ще чому я його взяв, а не Екофлоу та Блюетті. Тому що відвантаження по Європі зараз протягом, по-моєму, 2-3 тижнів. А ситуація у нас в Україні з електрикою така собі. Тому це відро електрики приїхало за 2-3 дня. І дуже круто. Ну що, будемо тестувати, якраз світло виключили. Будемо дивитися. Дуже мало на нього якихось відеооглядів. Чомусь всі Блюетті, всі Екофлоу купляють. Цей на 1024 Вт. На 1000 Вт. Ну, я, звісно, з електрикою дуже слабовато дружу. Зараз будемо везде перевіряти, як він працює, запускає котел. Чи запустить він Теслу. Все, подивимося. Ось така штучка. Ну, ось така штука. Дві розетки, роз'єми USB-C, три штуки, два USB і прикурювач. Ту-ду-ду-дун. Навіть є ліхтарик. Трошки брат мій є віз, то потестував 2%, а так він каже 25% був заряду. Скажи, Єва, лампочку ми вже знайшли, як включати. В розетки не ліземо, да? Все, красота, світло є. Так, отут у нас котел. Тут до цього він через стабілізатор, а зараз буде без стабілізатора. Так, опа. Ой. Так, зажужжав. Ну, хоч все нормально, помилок ніяких немає, да? Я так розумію, що зараз тяне 53 Вт і хватить на 3 години цих 23%. Ну все, котел працює. Огонь з коробки. Ще щось, так? Да? Ну так, да, вже показники показали, що котел тяне 151 Вт і вже хватить цих 23% на 1,6 часов. О, 50 Гц. Ну, бачите, з коробки залітає, ніяких там не треба землі, я там чув Блюетті, не працює. Ну, значить, якщо 100% зарядки, то, грубо говоря, на 4 години... Та ні, більше. Набагато більше. Тобто 23... Тобто це виходить на четверту частину. Це буде не 1,6 часов, а 6 часов. Да. 1,6. Ну, в принципі, вилка-вилка, ми таким балуватися поки не будемо. Так, ну, що по комплектації? Зарядка, в чому зарядка? Це, я так розумію, зарядка з сонячної панелі. Сонячна панель на нього стоїть, по-моєму, $329, але у нас в Україні вони, я бачу, і по 12 тисяч гривень є. По 11 хтось продає, і зарядка від прикурювача. То, що я десь читав, бачив, виходить, анкер, він так не теряє потужність, він 3000 раз може заряджатися, розряджатись. Мінус, що в нього немає швидкої зарядки. Він заряджається, по-моєму, чи 60 Вт, чи 100 Вт на годину. Тобто для повної зарядки йому треба, виходить, там, ну, ще потестую, не знаю. Тобто, ну, Екофлоу задувається швидше, він до 80% там задуває за час, да, там, чи за 2 години, то цей буде задуватися довше. Але тут і батарея буде служити довше. Ну, і ще незручно, я багато бачив, що Екофлоу заряджається, тобто,
грубо кажучи, у кожного там є такий шнурок там, з комп'ютера чи ще щось. А тут ще от такий блок питання. Це якби мінус. Ну, потестуємо, в принципі, мені так там якесь освітлення, десь лампи попідключати. Котел, якщо є у батьків, поганять. Дома ноутбук заряджати. Я думаю, що дуже цікава штука цей анкер.